Скромність прикрашає. Зненацька вирішила повія Ельвіра і накинула на голову чорну сукенку. А от розкутість ще й збагачує. Про це вона знала давно, тому за ніч дівчина могла заробити до 10 тисяч гривень, поки з черговим клієнтом її не застали поборники закону. На квартирі знаходилася з цілею предоставлення сексуальних услуг за гроші. Ціновий діапазон від 1500 до 2000 гривень, половину з яких я повинна була збросити на карту. Інтимні послуги надавались на квартирах, обладнаних відеокамерами. Половину грошей одразу після прийому гостей дівчата відправляли диспетчерам. За рекламу, за безпечність, яку нам предоставляють свише. Саме головне, вони все вирішують, всі будь-які проблеми, які можуть бути. Система сучасна. Гроші у безготівковому вигляді на банківські картки. З метою маскування своєї злочинної діяльності, прийом та передача замовлень здійснювалося за межами міста Києва та Київської області, а саме в місті Рівне. Розрахунок з повіями та сутенерами проводився шляхом перерахування коштів на банківські картки. Під час обшуку у звідників, окрім цих карток, вилучили ще 80 тисяч гривень, 3 тисячі доларів та 20 грамів амфетаміну. За все це в сукупності Феміда може призначити до 7 років позбавлення волі.